Розібрав набій, залишився без пальців. У руці 15-річного Данили розірвався боєприпас, що його школяр нібито чистив у своєму дворі в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Мама хлопця з іншими дітьми була вдома, як раптом почула вибух. Швидка доставила неповнолітнього до обласної дитячої лікарні на Космічній. Він дістав поранення грудей, шиї, тулуба, ока, уражені також обидві кисті. На правій руці вцілів лише палець, інші довелося ампутувати. Наразі хлопець у реанімації, його стан важкий, але стабільний. Розповідає, боєприпас підібрав просто на вулиці. Поліція попередньо встановила розмір набою – великокаліберний 12,7 мм. Точніше, поки що фахівці сказати не можуть. За ознаками статті про недбале зберігання вибухових пристроїв або зброї відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Будемо проводити перевірку саме звідки хлопчик міг взяти цей патрон, однак він повідомляє, що він його знайшов на вулиці. Тому нам треба перевірити, де саме він був знайдений, чому там ці патрони були залишені, чи це був один патрон, чи там є можливо, якась схованка. Призвели формування культей першого, другого, третього, четвертого пальчиків, створили можливість, щоб ребенок в майбутньому хоча б мав якусь функцію, зміг працювати і себе обслуговувати.